Доброго дня, шановні читачі і відвідувачі сайту 20.2. Як ми вам і обіцяли, сьогодні у нас знову гість, знову черговий чат. І сподіваємося, що цього разу буде нам не тільки цікаво, а ще й весело. І від цього сподіваємося від нашого гостя. А гість у нас непростий. Шоумен, тамада, майстер церемоній, організатор ведучих свят, корпоратив, презентації всяких акцій, ринка анонсер. Та ще й актор. Ну, трішечки спеціалістів поглянути в основному так. Тому питання можуть бути різні, питання дійсно, не скажу, що дуже багато, але питання є цікаві, і питання, якщо в мене будуть виникати питання, то я теж буду їх ставити так, щоб ми, щоб наші читачі отримали максимум інформації і були задоволені нашою розмовою. Прошу, ви хотіли щось сказати? Добрий день, радий всіх вітати на цьому сайті. Ну, сподіваюся, що всім відповім на ті запитання, які ви мені зараз поставите, і відповіді будуть більш докладніші. Отож, давайте розпочнемо. Пане Юрію, я знаю, що ви народились 1 квітня, так, але ж ну, не все життя сміх і свято дурня, так? Але от тому перше питання якраз від мене, воно традиційне. Щось було останнім часом, щось таке сталося, чи в вашому особистому житті, чи в суспільному в якомусь оточенні, щось таке, що вас найбільше схвилювало? Ну, відверто кажучи, найбільше мене схвилювало, боже, зараз до політики, напевно, що підемо. Всі знають про недавній закон, це мене дійсно схвилювало, знаєте, якось так. Навіть друзі з Донбаса телефонували, так казали, що те у нас в Государственній Думі нашій все в порядку, якщо такі закони приймають. Але відверто кажучи, мені здається, що життя воно розставить ці крапки над «і», причому навіть весь російський народ розставить точки над «і», вдати «і» то українське все рівно. Я думаю, що в нас як в країні, так і в житті все налагодиться. Просто треба починати з себе. Потихеньку перестати більше смітити, тобто менше стати смітити, поменше слів, іншого походження некрасивих, які вирізають з прямих ефірів, не можуть з таких вживати. В тому самому парку не пити, постаратись не пити пиво, а якось робити це більш цивілізовано. Ось, але все налагодиться, все буде добре. Ну, як ви вважаєте, взагалі оця зацікавленість наших людей політикою, саме зацикленість вже на політиці, вона не є зайвою? Ну, тому що ні, тому що кожен сподівається, що він може щось зробити в своїй країні, ну і це він хоче зробити шляхом, власне кажучи, свого вибору того чи іншого претендента на цих от виборчих перегонах. Але, знову ж таки, хотів би сказати, треба з себе починати. Далі, я думаю, ну, кожен народ, є така приказка, кожен народ достойний того уряду, який він мав. Тобто, якщо ми їх якось якимось чином вибрали, десь там за гречку поміняли. До мене приходила сусідка перед виборами і казала, а що, 3 кг гречки вішні, або що? Чи приходила мама мого товариша, яка ходила і агітувала там за одного з кандидатів, ще президент, казав, що вам 160 гривень лишні в хаті. Ну, з одного боку і не лишні, з другого боку мене. Але перепрошую, потім чесати голову. Так, потім чесати голову. Ну, то, я взагалі стараюся до цього всього ставитись з гумором. У нас, слава Богу, що там не Лівія, не Україна, як Україна, я думаю, все буде добре. Ну, народ не такий вже й неосвічений та дурний, я думаю, все на ньому стільки їздити. Так, на ньому стільки їздити нікому. Він не дозволяє. Терпляче, це Єреса. Так, ну, бачите, Єреса порівняв українців з волами. Але віл, він довго, в нього все добре, він не реве, коли в нього ясла повні, це вже Іван Франко, так, наскільки я пам'ятаю. І є там ще така, але просто віл, коли на ньому дуже довго їздять, коли його довго не поять, коли довго не годують, він потім зривається, стає оцим скаженілим, а в Україні школи тереодорів мало хто проходить, так що його дуже важко буде потім розвалитися, що в радіусі 15 кілометрів від нього, а потім тихенько буде пастися на якісь галявинці, слухати, як співають собі. І знову мирно. Так, і знову буде мирним тваринам. Ну, ми вас зрозуміли, вашу точку зору. Тепер переходимо до наших запитань, які прийшли на сайт. Під новину, яку ми вставляли анонсом нашої зустрічі. Вже давненько у нас не було коментарів в соціальних мережах, ну, літо, так. Мало людей,
людей, це зрозумілі речі, але до вас є. Не зовсім запитання, але все-таки я думаю, що вам буде приємно. Пані Алла Бойко, я так зрозуміла, що вона була викладач в Комунічному університеті, так? Так. Вона, виявляється, вона дуже вам вдячна за те, що ви були там удвоєно в силі її доньки. Вона це ще прекрасно пам'ятає. Вона вас вважає дуже культурною і забавною людиною, всі гості були задоволені тоді, щиро вам досі вдячна і побажання вам всього найкращого в житті. Так, от таке в нас. Ну, взагалі, ви багатьох відомих людей от були такі забавні. Ну, все-таки економічний університет викладач, тобто це не є така рядова людина. Далеко, ну, власне кажучи, Едуард каже, що в нас Тернопіль він такий не дуже має ознаки мегаполісу, тому люди всі одне одного кажуть, пам'ятаєте, був колись такий фільм, там «Правило шести» було, «Йолки», так, тобто передавав. Кожен, якщо ви до шостого коліна дійдете, то ви будете знати весь світ. Хто-небудь, мультилевел маркетинг такий собі своєрідний. Ось. І в Тернополі це те саме працює, але я так думаю, навіть в корені квадратному. Тобто кожен третій ваш знайомий знає всіх, кожен третій, верніше, в колі знає усе населення Тернополя. Тому так склалося, що дійсно і відомих людей, наших відомих бізнесменів, і політиків. Тому, відверто кажучи, я якось як політику не йду, хоча пропонують періодично всі партії, можна сказати так, і кожного починає одинаково. Зараз цитата пряма. А чи потрібен ти свого краю? А чи хочеш ти, щоб люди твого краю жили краще? Причому це всі партії. Отож, приходь до нас, і ми подивимось, що ти зможеш зробити цікаво для нас. І правда, мушу відмовлятися, тому що в мене така робота. Розумієте, я аполітичний на роботі, абсолютно. Мене іноді тільки прориває такий. В основному я відношусь добре до всіх людей міста Героя Тернопіль і Тернопільської нашої області. Це взагалі не є люди, до яких я не йду на весілля по якимось там причинам чи на якийсь там день народження, але їх там буквально одиниці. А в основному я політична людина, така, я ж кажу, в мене переконання, що всі політики, от зараз склад Верховної Ради, Кабінет міністрів і взагалі всі, хто займався 5 років до сьогоднішнього моменту, їх треба всі зібрати і видати їм спеціальне посвідчення, на основі якого вони не мають права на протязі 10 років займати навіть керівні посади, хіба що в своїй приватній структурі. Все. Тобто набрати повністю новий штат. Ну, ті люди, вони вже себе, ну так вже вони себе зрекомендували, що з ними вже немає. Вони себе дискредитували. Так, зрекомендували просто страшно. І відверто кажучи, мені здається, що це було правильно. Ну, я не державний діяч, не можу там багато розповідати про те, в кого. Відверто кажучи, в деяких людей ще є там свої таємниці, я не можу повністю сказати, в кого я був, на весіллі там мали багато дуже видатних людей, відомих людей, не тільки тернополян, і в Києві вже також багатьох дуже таких відомих з шоу-бізнесу, вже навіть в дні народження, чим дуже пишаюся, гружусь, але на превеликий жаль, там була одна з умов, що от це не можна афішувати. Так, бачите, в нас тут кілька місяців тому був Сергій Притула, то він казав, бійтеся політики, от піду я на вибори, я до вас на корпоративах працював, правильно, а правильно. Ви в мене ні. Правильно. І Сергій Притула не десь збрехати, що там іноді на корпоративах можна. Я коли працюю на корпоративах такого рівня, то Служба безпеки приходить і просить здати всі мобільні телефони, фотоапарати, записуючи пристрої. Я кажу, я не можу, в мене координація йде через телефон, мені смс-ки координатор пише, тобто іноді буває, ну, ти стоїш на сцені, тобі смс-ку, ти телефон взяв у долоньку, там розповідаєш далі і глянув, там смс-ка, бачиш, треба потягнути 2 хвилини, ну, було таке, я на вечірку, і я виходжу, і мав бути такий, він називався бар метаморфоз. Це коли готують коктейль, але незвичайний, він виглядає зовсім не. Ну, на вигляд воно зовсім не їстівне і не питне. Тобто вони там виходять, щось там готують, бах, яєчне, виходить. Люди підходять, куштують, а де білок – це манка, насправді, а де жовток – це абрикос консервований.
І так само коктейль готується, вони беруть великий келих, наливають туди якусь рідину, вона парує, після цього насипають так порошок, він починає тверкнути, вони сиплять, він росте, як велика скеля. Після цього беруть його, капають якимось новим соком, засовують трубочку, дають людину. Людина засовує цю скелю, цю трубочку, починає пити, а то вода підсолена з льодом. Виходить. Ну, насправді це хімічна суміш, яка під час цієї хімічної реакції вода там випробується. Там, вони мені пояснювали, я відверто кажучи, що на уроках хімії трішечки прогулювали, особливості, ну це не будемо казати. Так. Я не зовсім зрозумів, я зрозумів, що залишається тільки вода і лимонна кислота. І виходить таке, така от суміш. Це вони такий мали, в них мав бути виступ. І вони коли піднімались на сцену, вони несли стіл, це стіл бабах, і вдарився, якісь там хімікати рванули, одним словом, треба було хвилин 10. І мені смазочку присилають, так дивлюсь, мені там, Юра, тіні время, надо, ну там, в общем, бабі там морфоз. Тобто, одним словом, так вийшло, що прийшлося тягнути час. Тому я кажу, я телефон не здам, він мені потрібен. Це. Вони кажуть, добре, але побачимо, що ти десь когось фотографуєш, заберемо телефон, відформатуємо карточки, взагалі все постираємо, чорта матері, віддамо телефон. Зрозумів, кажу, все зрозумів, все. Тому що іноді можна, я розумію тих людей, тому що бувають міністри, можна підійти, він навіть не запідозрить, сфотографуватись, а потім їздити гречникам, показувати, який я класний хлопець, ви бачите, що мені. Ну, а Сергій Петрович телефон не здавав. Тому він на вибори може йти сміливо, в нього, я сподіваюся, є. Та й крім цього, в нього стільки прихильників, що я думаю, його партія перемогла в тих виборах одразу, причому я буду голосувати за нього. Добре. Ну, на такій веселій ноті ми переходимо до запитань, які прийшли на сайт. Так от, ну, щоб ви не дивувалися, в нас на сайті прийнято або не писати свої імена, або писати якісь ніки, так що... Добре, щоб це ж зрозуміло. От перший читач, він не називався, звичайний трибух ВК, а запитання таке. О, дійсно давно не бачились, ну, в Тернополі вас давно не бачив. Як справи складаються, які найближчі плани? Справи, слава Богу, складаються. Добре, найближчі плани, ну, найближчі плани, зараз дуже багато роботи на Західній Україні, я буду тут до осені і навіть якусь певну частину, декілька проєктів є, які потрібно обов'язково закінчити і завершити. У нас відбувся парад дитячих візочків, відбувся ерно-фестиваль, до якого я долучався, відбулася виставка весільна. Наразі має бути парад наречених. Ну, власне кажучи, багато всього має бути. Має бути віденський бал в Тернополі, до якого, який ми хотіли дуже організувати в нашому місті, один раз він вже проходив і хочеться знову ж таки цього позитиву трішечки принести в наше місто. Потрібно працювати над цим, ну і, власне кажучи, зараз просто немає часу. От трішечки виділили часу на відпочинок з дружиною і з дитиною, і зараз знову до роботи, і тут будемо працювати. А куди їздили? Кудись перебувати? Ми дуже любимо подорожувати. Ми зараз були в Болгарії, до цього, ну, взагалі дружини, і в нас є туристична фірма з Андрієм Болдою, і в мене, і ми, так би мовити, займаємося туризмом. Ну, а взагалі, чому ми цим займаємося? Тому що ми з дружиною дуже любимо подорожувати. Приблизно разів 5 на рік, 4-5 разів на рік ми кудись їздили відпочивати. Напевно, що із-за цього ми можемо розповісти своїм клієнтам, чому це не реклама, це все добре, це інформація на правах реклами. Так. Тому, напевно, із-за цього ми розповідаємо клієнту з перших, так би мовити, вуст, як ми відпочиваємо, як ми, відверто кажучи, там були, що там відбувалося, що брати з собою, що подешевше, що подорожче. Практичні якісь поради. Практичні поради, так, якісь можливо. Тим більше ми вже такі биті туристи, ми одразу йдемо, ми знаємо, скільки що коштує для наших туристів. Знаєте, що важливо? Скільки коштує піца? Кожне четверте запитання кожного четвертого туристу, скільки коштує піца? Який там шопінг? От, там, за ліжаки платити, не платити? Ну, от, ці питання ми якось вже на протязі перших 2-3 днів ми встигаємося знати, ходимо, шукаємо. От. Ну, дивимося, що це реклама, тому що туристи.
фактично там випустити. Так? Добре, наступне запитання від читача, який не назвався. Шановний пане Юрію, чому ви про партію «Свободу» не жартуєте? Там стільки клоунів. Ну, ім'я не вказано. Так, не вказано. Добре, шановний читач, я вам відверто скажу. Клоуни в кожній політичній силі їх безліч. Без них не можна, тому що партія, дивіться, не випадково, там в кожній партії є людина, яка за це відповідає. Чуфрі, що зараз пішов з партії регіонів, що його не видно, так, останнім часом, там пробували не замінити Чечі, то ну, це такий дуже грозний піро якесь виходить, і він, відверто кажучи, його вже навіть журналісти не сприймають. В кожній партії є свої клоуни. Чому не жартую про партію «Свободу»? Поки що вони багато вже зробили в Тернополі, багато ще нароблять. Відверто кажучи, навіть не знаю, щось мені ще під язиком. Хоча я жартую. Жартую, можливо, просто ще не так багато. Жартую про всі партії. І про подвійний удар, і про партію регіонів. Правда, чи, напевно, партія завжди знаходиться в епіцентрі надсміхань. Коли це був БЮД, то про БЮД всі жартували, коли партія регіонів, зараз про партію регіонів. Ну, в нашому місті, напевно, про свободу жартуємо про всіх. Клоунів вистачає усюди. Знаєте, відверто кажучи, мені здається, що якби вони приймали участь у цьому реаліті-шоу, якому-небудь, любому там, цирк, фабрика зірок, то це було фантастичний успіх. Але вони ж не хочуть бачити, не хочуть приймати участь. Один раз було на 1+1 без мандата, так, реаліті-шоу з цими, з нашими політиками. І ви бачите, чим це все закінчилось. Вийшов пілот, 8 серій вийшло, і все, політики відмовились жити як народ. Знаєте, це дуже важко. Я вже працював в деяких наших політиків, ну там, на днях народження, на корпоративах, на вечірках. Може, собі навіть не уявляють, як зажити за... Це дуже важко. Вони настільки, не скільки вони, скільки сім'я привикає. Діти в ту школу привикають їздити, причому з шофером. Там жінка, вона нарешті забула, що таке це миття посуди, прибирання в хаті. Вона вже без манікюру свого, вона вже себе не бачить, як це. Зняття стресу – це п'ятничний, суботничний шопінг. Тобто, причому крутого, так? Ну так, піти в Голубус, наприклад. Тому що так, в термінал їхати далеко, та й там ціни такі, як на Петровці, наприклад, це не можна щось. Їсти шашлик треба обов'язково десь на Обухівській трасі. Тому що там, на Одеській трасі, екологія не так. Чекатиме, коли там не є. Ну, але Мобухівські пручі, бо там вже, знаєте, багато депутатів живе на цій ділянці, там озеро є, пляж, якщо що. Причому пляж ділиться на дві категорії, там, де вхід 300 гривень, вхід там, 25 гривень. Ось, там є лежаки. Ну, одним словом, це міняє психологію. Знаєте, до грошей, до хорошого життя такого, тому дуже легко писати, дуже важко впіндити. Цих от політиків вдома просто, знаєте, в них є жінки, в них є діти, до них приходять і кажуть, тато, тримайся зубами за це Верховну Раду, що хочеш роби, але ми не можемо так, як, ну все, це вже все, це вже і діти, це, напевно, що це проблема нашого суспільства також, і виховання. Тому що в Прибалтиці президент Естонії жіночка на велосипеді їздить. Мера Таліна лишили без права, тому що не швидко. Так, а в мера Таліна забрали права. Я хотів би подивитись на того дорічника, який може зупинити любого чиновника нас в Тернополі, навіть любого начальника, любого управління. Який би не показав йому корочку, не сказав, чуєш, ти що вообще? І причому чим нижче вони були тим. Більше гонору. Я це також бачу постійно. Я вже працюю не перший рік і бачу, як людина, яка була на якійсь, ну там я не скажу там в низах, ну мається на увазі на якісь звичайні такі людські приземлені посаді, в приземленому суспільстві на все. І тут таке просто потихеньку так сталося, бах-бах-бах-бах, і по сходах вискочив, і вже, вже знаєте, міняються люди, вони можуть вже не здоруватись. Вони, в мене один знайомий, він ходив, він був депутатом. Він став випадково депутатом Верховної Ради. Вже зараз ні, вже цього скликання ні.
Він коли став депутатом, перестав здоровитися. Він коли приходив на весілля, де я вів, він навіть мене ніби не пізнав. Робив вигляд своїм не знаю. Ну так, так. А після цього, коли його знов зробили звичайним громадянином нашої країни, він після цього почав здалеку кричати: «Юра, привіт!» Тиснути руку, там, якісь, там, питати звичайні слова, як справи. А так до цього це не було. Коли він був депутатом, він став недоторканим. Люки навіть не давав. І так люди міняються, хоча кругом. Без бумажки ти букашки. Так. Круговорот завжди залишається. Ну, в житті так завжди. Круговорот є такий. Ти виходиш на ту саму точку колись, але ти там не виходиш. І великий, може, хто це сказав, але неважливо, що чим вище ти піднімаєшся, тим дуже боляче падати. Так, знаєте, я не кажу, що не треба підніматися, але треба завжди пам'ятати, що можна гепнутися, треба завжди там тримати місце. Чи не сказав, яке місце в порядку? Соломитись підставити, щоб воно обов'язково була. Добре, наступне читати це не запитання, але в принципі інтерпретувати його можна. Так хто такий, давай на свідання. А це українська народна пісня перед Богом, звичайно, знаю. Це я. До побачення. Я за одну мову. Ні, ну йдеться про те, що оці двоє чоловіків з боку, які оцю фразу обспівали в Ютубі, тепер вона страшенно шалено популярна, стали знову ж таки самі шалено популярні, мало не на півсвіту. Петрощук є в нас земляк, знаєте ти? Не зовсім. В Ютубі він співав пісню «Мамо». Так, популярна шалена людина відмовляється зараз від гонорарів. Ну як, звичайний сільський хлопець, який має господарку, до нього їздить зараз продюсер, він любно бачив багатьох кращих концертах як ведучий, але коли зрозумів, що трішечки над ним там підсміються, то він так перестав. Ну, на нього так навалилось. Взагалі в Ютубі дуже багато цих знаменитостей. Соціальні мережі вони взагалі відкрили шлях таких неординарних особистостей. Людина тепер може показати щось таке, чим будуть, над чим можуть насміхатись, чим можуть відверто там, захоплюватись. І, власне кажучи, треба подумати всім неординарним людям, як використовувати соцмережі для того, щоб так зробити. Ви пам'ятаєте, був такий блогер японець, який один раз просто самого блогу написав про показ мод. Зараз за те, що він тільки був на показі мод, йому платять більше 200 тисяч доларів. Тому що його блог налічує більше мільйона людей. Тобто від того, як він опишеться, буде залежати, вдався показ чи не вдався. І хлопець до сих пір переконує, що він набере взяток від Томи моделі. Ну, я не вірю, але тут... Тобто шанс на славу має кожен, так? Звичайно. Шанс на славу має кожен, і ним потрібно користуватися. Тим більше зараз є така можливість. Виявіть, що 30 років тому цього неможливо було добитися. Одиниці проривались, причому як це треба було десь робитися, так, напахатися, добитися до якогось певного там режисера, звукорежисера, чи тоді продюсерів не було, чи діяча культури, і тільки після цього щось можна було. Щось можна було якось себе показати. І то не факт, що це вдавалось би. До речі, не всі знову ж таки готові ставати такими клоунами для багатьох людей. Скажімо, в нас журналіст ходила на зустріч, мала інтерв'ю з Мацевком. Після того в неї залишилися такі двоякі відчуття. Я також правда. Очевидно, людина не розуміє взагалі, як до неї ставляться. Ну, я також в нього брав інтерв'ю, я з ним говорив, ну я також зрозумів, що він не розуміє. І на питання там, ти вчишся чи працюєш вже наша зірка. Ну добре, ну це вже про адекватність чи неадекватність, будемо говорити. Але дивіться, хлопець далі, він рулить, він має корпоративи перед новорічними. Його запрошують люди на весілля, щоб він співав. Я один раз був на весіллі, де він виступав. Просто він приїхав, мав заспівати дві пісні. І це була чи не найкраща розвага, ну, так? Це було, ну, там, не знаю, чи не найкраща, але це було яскраве, і вона збандалась надовго, і всі ходили з ним фотографувалися, і він врешті-решт сказав, що він залишається, хоча він до цього спішив, дуже він заспівав замість двох пісень п'ять, потім його вже попросили сказати, що все, не треба. Ну, тобто,
Але він молодець, ви подивіться на його, він без продюсера, абсолютно ніякі там продюсери немає. Там хлопці там пробують, там на нього доблісти, там щось там, але подивіться, нормальний хлопець, молодець. Як кажуть, у нас на Україні респект і вожуха. Молодець, ну що, вийшов, вирвався, він скористався шансом, він показав, що він може. Я вам сказав, правда, що він краще танцює, чим співає. Ні, він не танцює, співає, нічого він не заважає. Молодець. Пане Юрію, наскільки я знаю, вас тепер от останнім часом було дуже тяжко зловити в Тернополі. От ви казали, що ви вже мали намір навіть повністю перебратися до Києва, так? Mm-hmm. От якраз наступний читач запитує, як пішло з переїздом до Києва і чому саме Київ обрали? Ну, чому саме Київ обрав? Це дуже давня історія. Справа в тому, що в мене мама з Києва. І батьки моєї мами, тобто дідусі, бабусі, вони працювали в школі. Коли в мене падала успіваємість, мене направляли до Києва піднімати цю успішність. Дідусь був вчителем алгебри і геометрії, бабуся була вчителем фізики і астрономії. І мене, ну, самі розумієте, що вчителі і в школі, і вдома. Я всі уроки робив на 3 дні вперед, домашні завдання я. Ну, словом, я дуже там гарно починав вчитись, потім приїжджав знову в Тернопіль, все залишалося. У мене є два комплекти однокласників, є київський і є тернопільський. В мене є друзі і там, і там. Навіть перше кохання було в Києві і в Тернополі, все вийшло. Ось. І чому саме Київ? Тому що це столиця нашої України і тому, що в мене там є друзі, є дуже велика кількість родичів, з якими ми дуже близькі. Пішло з переїздом в Київ, ну як вам сказати, пішло спочатку дуже добре, а потім, відверто кажучи, ми трішечки налякались. Справа в тому, що сам Київ, він це дуже велике місто, де на транспорт тратиться дуже багато часу. З Тернополі можна з точки на точку добиратися, наприклад, від 5 хвилин там, до 15, а в Києві на це може йти по 4-6 годин, в залежності від часу, коли пробки. І відверто кажучи, ми коли з дружиною зібралися, з дитиною зібралися в Кропак поїхати в термінал, це в Броварах. Mm-hmm. Їхали через центр і стояли приблизно 2,5 чи 3 години навіть в пробці, то вона сказала, що з Тернополя в Львів набагато швидше в Кропак їхати.